Цікаво, озвався я обережно повертаючи келих. А якщо все так, як ти говориш, то виходить, що всі мої пороли гарячку. Не всі, поправив мене Бенедикт. Я відчув, як моє обличчя заливає рум'янець. Так, перепрошую, сказав я Бенедиктові. Він недбало кивнув. Будь ласка, продовжуй». Що ж, розвиваємо припущення далі, знову потягнув нитку оповіді я. Якоїсь миті Ерік вирішив, що трон застоявся порожнім, і що пора сказати своє слово. А ще він, мабуть, надумав, що амнезія амнезією, але цього не досить, тож краще остаточно поховати мої претензії на королівство. І цього разу Ерік улаштував мені аварію в тіні з назвою Земля. Ця аварія мала стати фатальною, проте не судилося. Звідки знаєш, знову здогади! Опісля Флора підтвердила це мені так само, як і те, що вона теж буде задіяна у цій афері. Дуже цікаво, а далі? Сильний забій голови зробив зі мною те, чого раніше не міг домогтися навіть Зігмунд Фройд, вів я далі. У пам'яті спливали відголоски спогадів, вони ставали чіткішими та зрозумілішими. А надто тоді, коли я зустрівся з Флорою і пройшов через кілька випробувань. Котрі ще більше оживили мою пам'ять. Я зміг переконати сестру, що пам'ять повернулася повністю. І вона, вже не приховуючи нічого, розказала мені і про людей, і про події, а потім, як чорт з табакерки, вигулькнув Рендом. Він утікав, бо на нього напали. Напали хто і чому? Потвори з якоїсь тіні. А що вони не поділили і досі не знаю. Цікаво, проказав Бенедикт. І я хоч не хоч з ним погодився. Ще у темниці в Амбері я часто згадував про це і намагався з'ясувати, чому ж це на сцені, на попередньому плані так несподівано вигукнув рендом. Та не один, а переслідуваний лихими тварюками. Відколи я його зустрів, і аж поки ми розійшлися в різні боки, нам постійно загрожувала якісь небезпеки. Я був надто заклопотаний своїми негараздами, а він не дуже поспішав розповісти про справжні причини своєї появи. Виникала ця думка і тоді, коли рендом щойно з'явився, тільки для мене то було не так важливо. Тож я швидко перестав про це думати. Пізніші події взагалі примусили мене про це забути, допоки я не опинився у темниці і ось тепер знову згадав про рендома. Цікаво? Надзвичайно, чи насторожує? Безперечно. Мені вдалося зробити з Рендома помічника, вів далі я. Він був переконаний, що я турую шлях до влади, хоч єдине, що мені тоді цікавило, це відновлення власної пам'яті. Рендом погодився допомогти мені з поверненням в Амбер, і йому це вдалося майже вдалося, уточнив я. Ми потрапили до Ребми. На той час Рендом уже знав. Що трапилося зі мною насправді, і запропонував, аби я пройшов лабіринт і таким способом відновив свої спогади. Гріх було не скористатися слушною нагодою, тож я це зробив. Ніщо мені не заважало здійснити задумане, а потім я скористався властивостями лабіринту і перенісся в Амбер. Бенедикт усміхнувся. Боюся, рендом був не в захваті від цього, зауважив він. Не радіти точно не мали чого, кивнув я. Рендом смиренно прийняв вирок Мойри та одружився з Віалою, сліпою дівчиною з середовища її придворних. За вироком він мав прожити з нею щонайменше рік. Я про це дізнався вже потім. Дейдра теж залишилася в Ребмі. Ми зустріли її дорогою туди, вона сама втікала з Амбера, А так у утрьох ми з'явилися до Ребми. і вона залишилася там, як і Рендом. Я осушив келих. І Бенедикт знаком показав мені налити ще. Пляшка була майже порожня, тож він видобув зі скрині нову. І ми знову наповнили келихи. Я зробив чималенький ковток, це вино було кращим за попереднє мабуть, із припасів, які Бенедикт тримав для себе. У палаці, повів я далі розповідь, мені вдалося проникнути до бібліотеки і роздобути в неї колоду карт. Це, власне, і було головною метою моїх відвідин. Більше я нічого не встиг зробити, бо мене застукав Ерік, і ми почали битися на мечах там, саме у бібліотеці. Я поранив його, міг би навіть порішити, але втрутилась охорона, і мені довелося втікати. За допомогою карти я викликав Блейза, і він перетягнув мене до себе в тінь. Ну, а решту, ти, мабуть, уже чув від інших, як ми з Блейзом спільно виступили на Амбер. Як зазнали невдачі, він падав зі схилок кольвіру. Я кинув йому свою колоду карт, близ упіймав її. Наскільки зрозумів, серед мертвих його ніхто не бачив. Щоправда, там і висота ні в року, хоча тієї миті на морі був приплив. Тож навіть не знаю, загинув він тоді чи вцілів. Мені теж невідомо, сказав Бенедикт. Отож, потім мене ув'язнили від темниці, Айрік став королем. Мені випала честь бути його помічником на коронації, хоч я трохи й брикнув. Спершу я натягнув корону на себе, і тільки потім той бастард у родовому значенні цього слова зірвав її з мене і натягнув на свою балабушку. А тоді він звелів осліпити мене і знову запроторити до темниці. Бенедикт посунувся вперед, дивляючись мені в обличчя. Так, погодився він, про це я вже чув, і як вони таке зробили. Розпеченим залізом, сказав я мимохідь поморщившись, і ледь утримуючи від того, щоб затулити очі руками. На щастя, я знепритомнів, знеп... так і не дочекався кінця тортури. Залізо торкалося очей? Так, сказав я, гадаю так, і скільки часу тобі знадобилося на відновлення зору? М -м Років через 4 я вже знову зміг бачити. А щодо остаточного відновлення, то воно тільки не завершилось. От і виходить, що всього років зоп'ять. Бенедикт відкинувся назад, зітхнув і ледь-ледь усміхнувся. Добре, мовив він. ти мене обнадіє. Декому з наших уже доводилось втрачати певні частини тіла, потім у них вони, звичайно, відростали, але так, щоб втратити руку чи ногу, скажімо, зі мною це вперше. Отак, От сказав я, якщо зібрати все докупи, список буде ні в року. Свого часу я, можна сказати, з року в рік вів такий облік. Колекція різних обрубків, багато з них уже давно забуті, та наскільки можу судити з чужого і не тільки досвіду, це здебільшого пальці на руках і ногах, та ще кінчики вух. Тож я сказав би шанси на те, що рука відросте, в тебе достатньо високі. Не відразу, звичайно, але відросте, і додав. Чудово, що лівою ти фехтуєш не гірше, ніж правою». Усмішка на обличчі Бенедикта то з'являлася, то ще Він знову взяв келих. Ні. Мій брат явно не був налаштований пояснювати мені, що з ним сталося. Я вкотре потягнув зі свого келиха. Розповідати Бенедикту про Дворкіна не бажав. Мені хотілося, аби цей чаклун якнайдовше залишався козирем у мене в рукаві. Ніхто з нас не знав усіх його можливостей. До того ж він був явно божевільним, однак ним можна верховодити. Навіть татусь якоїсь миті почав боятися Дворкіна, от і запроторив його подалі від гріха. Про що ж казав чаклун мені тоді у камері? Батько ув'язнив Дворкіна після його заяви, що він знає, як можна знищити Амбер. І якщо це не фантазії, шаленця, і саме через те він був позбавлений волі, то наш батько діяв набагато шляхетніше. Ніж повівся б я на його місці, старий дивак був надто небезпечний, щоб залишати його живим. Хоча, з іншого боку, батько намагався вилікувати чаклуна від безумства, дворкін казав щось про цілителів, яких він розлякував або знищував силою чарів. У моїх спогадах він досі залишався мудрим, добрим стариганом, безмежно відданим батькові та всій нашій родині, і поки зберігалася бодай якась надія. Я не міг уявити, як можна ні з того, ні з сього вбити Дворкіна. Він був ув'язнений у такому місці втекти, з якого неможливо, але клон, коли йому там стало нудно, просто взяв та вийшов зі своїх апартаментів. Ніхто не може пересуватися через тіні в амбері з тієї причини, що там їх нема. Тож те, що зробив Дворкін, виходило за рамки принципів, покладених в основу карт, і не вкладалося у мене в голові. Дворкін покинув те місце, де був, і перш ніж повернутися назад, я вмовив його, аби він і для мене зробив схожий вихід із камери. Так я перенісся у маяк на кабрі, де трохи оклигав, а потім рушив далі і дорога привела мене у Лорейн. Найрадше ніхто з наших і досі не знав, що саме Дворкін допоміг мені втекти. Як розумію, наша сім'я завжди відзначалася особливими здібностями, та саме Дворкін розібрав їх по кістечках та втілив. У формі лабіринту і родинних карт. Колись він частенько намагався не завести з нами мову щодо цих матерій, але більшості з нас вони видавалися надто абстрактними і нудними. Ми, хай нам Грець, надзвичайно практична сім'я. Бренд, схоже, був єдиний, хто виказував хоч якийсь інтерес до балачок Дворкіна та ще Фіона. Лед не забув про неї, вона теж інколи слухала Дворкіна. І ще наш любий Татусь він знав стільки всього, що нам і не снилось, але з нами не обговорював жодних високих матерій, він взагалі не розбещував нас своєю увагою. У нього завжди було більше, ніж досить справ, про які ми і гадки не мали. Можливо в тому, що стосувалося основ буття, він знав не менше за Дворкіна, просто вони по-різному використовували знання, і в цьому головна відмінність між ними Дворкін, передусім митець, художник. А ким є наш батько, я й дотепер не дуже розумію. Він ніколи не втаємничував нас у свої справи, але гріх скаржитися на те, що він був черствий чи поганий. Коли батько спілкувався з нами, то не скупився на подарунки для нас на розваги. Але наше виховання він завжди передоручав придворним. Мені навіть здається, просто терпів нас, так як може терпіти неминучі плоди своїх пристрастей. Якщо чесно, то мене дуже дивує, що наша сім'я не налічує й двох десятків братів та сестер. Нас 13. Додайте сюди двох братів і сестру, котрих, як я знав, не було вже на світі оцей усі плоди захоплень батька за півтора тисячоліття. І ніби було ще кілька осіб, вони жили задовго до нас і вже давно покинули цей світ. Та навіть із ними то не вельми вражаючий показник для велелюбного владики. По правді сказати, ми теж не вирізнялися великою плодючістю, що на котрись із нас ставав самостійним і здатним рухати через тіні. Як батько вираджав його на царювання до якоїсь тіні, щоб він там жив, поживав і добра не жив. Отак я опинився в Авалоні, від якого тепер залишилися тільки спогади. Наскільки мені відомо про походження батька знав лише він. І я не зустрічав людей, які пам'ятали ті часи, коли на світі не було оборона. Дивно, не знати звідки родом твій батько, коли у тебе в розпорядженні століття, аби вдовольнити власну допитливість. Дивно. Проте наш батько був потайливим, проникливим і сильним, хитрим. Ми також, хто більше, хто менше, успадкували від нього ці риси. Я відчував, що він бажає нам безжурного життя і процвітання, та що при цьому ми не були загрозою його владарюванню. Однак, коли раптом заходила мова про нього самого чи про давно минулі дні, то, як на мене, зароджувалося у ньому якесь внутрішнє напруження. Він неначе боявся. Що ми дізнаємося більше, ніж нам треба знати. Підозрюю, що сама думка про Амбер, яким править не він а хтось інший, була б нестерпною для батька. Подеколи він жартома бурчав про своє зречення від трону, але мені завжди здавалося, що робить це умисно, аби побачити, як ми відреагуємо. Батько чудово розумів, що у разі його зникнення чекає Амбер, однак не вірив у те, що це колись станеться. І жоден з нас не знав, Усіх його обов'язків та прав, його таємних зобов'язань. Чим далі, тим більше я утверджувався в думці, що жоден з нас не достойний посісти батьків трон. Не вельми приємне відкриття. Та що поробиш? У мене не раз виникало бажання списати на батька цю нашу нерівність. Але як на лихо я надто довго знався з Фройдом, щоб не вгледіти в цьому егоїстичних мотивів. А крім того, у мене починали виникати сумніви у законності наших претензій якщо зречення не було, і наш батько живий, то нам світило б щонайбільше регенство. Я не мав великого бажання сидіти на троні, чекати повернення батька і при цьому не знати, чим воно закінчиться. Зізнаюся, чесно, боявся його, і то не безпричинно. Тільки дурний не обоїться вищих сил, яких не розуміє. Проте, хай би як називався цей титул, король або регент. Я мав на нього більше права, ніж Ерік. Відтак я просто зобов'язаний боротися за нього. І якщо з батькового темного минулого мала постати якась сила та прийти мені на допомогу, і силою цією був би, наприклад, Дворкін, то краще, щоб ніхто не знав про нього, ні сном, ні духом, принаймні доти, доки я не здійсню свої наміри. І навіть тоді, запитував я себе, коли ця сила. Може зруйнувати Амбер, знищити всі його відображення, а заразом зараз, увесь світ, що я знав, і сам собі відповідав навіть тоді, коли це так, хіба можна довіряти кому небудь таку силу? Що й казати, ми дуже практична сім'я. Я випив ще вина, дістав люльку, прочистив її і набив тютюном. Оце власне і усе на сьогодні, мовив до Бенедикта, оглядаючи плоди своїх старань. І потягнувся до каганчика, щоб прикурити. Коли до мене повернувся зір, і вдалося втекти з темниці, я покинув Амбер. Якийсь час мешкав у тіні з назвою Лорейн, там зустрів Ганелона і тепер ми тут. З якою метою? Прикуривши, я всі-всі знову поглянув на Бенедикта. Бо тут неподалік був Авалон той Авалон, який я знав колись. Я навмисно не обмовився про те, що знав ганелона й раніше, і сподівався, що він зрозуміє мене так, як треба. Ця тінь лежала порівняно близько від нашого Аволону, тож і місцевість, і більшість тутешніх звичаїв не мали б видаватися Ганелону чужими. Не знаю, чи дасть це мені якісь вигоди у майбутньому, але наразі буде краще, якщо Бенедикт нічого про таке не знатиме. Як я і сподівався, він припустив це вух. Його увага була прикута до того, що здавалося йому цікавим. Твоя втеча, зацікавився він, як тобі це вдалося? «А вже ж, без допомоги тут не обійшлося, зізнався я. З камери мене витягли, а потім, ну, словом, там є кілька ходів, про які навіть Ерік не знає. «А, Розумію, кивнув Бенедикт. Запитувати він нічого не запитував, але ж, напевне, сподівався, що я продовжу розповідь. І назву своїх рятівників. Пахнувши димом, я задоволено відкинувся назад, усміхаючись. Добре, коли є друзі, сказав він, неначе погоджуючись із моєю думкою, яку я втішався, але не озвучив її, врешті обізвався. Думаю, що будь-хто з наших знайде в амбері кілька вірних людей. Хочеться у це вірити, відказав Бенедикт, і додав. Я чув, що двері в твоїй камері були добряче подовбані. А ще ти спалив там лежак та розмалював стіни. Було діло, погодився я з ним. Довге ув'язнення так чи інакше впливає на розум людини. На мене воно точно подіяло. Пережив навіть періоди і то чималі, коли мені здавалося, що я взагалі втратив розум. Не заздрю тобі, брате, після всього, що ти пережив, похитав головою Бенедикт. Аж ніяк не заздрю. Що збираєшся робити? Ще не визначився. А що скажеш на пропозицію залишитися тут? Навіть не знаю, яка у вас тут обстановка. Е, я тут тепер за старшого, пояснив Бенедикт. Було помітно, що він не вихваляється, а констатує факт. Вважаю, що ми тільки но знищили головну загрозу нашому королівству. І якщо не помиляюся, то нас чекає поки що порівняно спокійне життя. Ціна була щоправда високою, він зиркнув на обрубок правиці. Але якщо невдовзі обстановка внормується, то значить ми недаремно заплатили сповна. І Бенедикт почав описувати справи в королівстві. Зображена картина загалом співпадала з тією, яку змалював нам у лісі молодий дезертир. Брат розповів мені про битву та перемогу в ній. Очільниця пекельних дій була вбита, і її вершниці шкурнули хто куди. Більшість їх також перебили, а виходи з печер завалили камінням. Бенедикт вирішив залишити на полі бою невеликий загін, щоб зачистив територію, а його розвідники прочисували околиці, виловлюючи тих, хто не загинув у боротьбі. Він жодним словом не обмовився, що зустрічався з лінтрою, так звали очільницю пекельних дів. А хто вбив лінтру? запитав я. Це вдалося зробити мені, відповів Бенедикт, несподівано смикнувши куксою і болісно кривлячись. Хоч визнаю, що з першим ударом на мить забарився. Я відвернувся те саме зробив Ганелон. Коли знову повернувся до Бенедикта, обличчя його стало нормальним, а рука опустилася. Курвіни, ми шукали тебе, ти це знаєш? запитав він. І Брен тебе розшукував, прочесав купу Тіни і Джерард, ти вгадав, Ерік розповів усе так, як тобі й думалося. Та ми не дуже вірили його словам, і пошуки тривали. Раз у раз викликали тебе через карту, але ти мовчав. Напевне, травма голови якось блокує виклик. Цікаво. Ти не відповідав на наші сигнали, і ми вже схилялися до висновку, що тебе нема серед живих. Потім до пошуків долучилися Джуліан Каїн та Рендом. Он як? Що, справді, ти мене ошелешив? Бенедикт усміхнувся. Я теж усміхнувся. І сказав О, той факт, що на мої пошуки дружно кинулися всі, означав, що їх турбувало не так моє благополуччя, як можливість отримати доказ брата вбивчого наміру Еріка. З таким серйозним компроматом на руках було легше скинути Еріка з трону, чи принаймні зробити його трохи поступливішим. Шукаючи тебе неподалік від Авалону, провадив далі Бенедикт. І я натрапив на це королівство, воно мене й причарувало. Тоді на цій землі було шкода дивитися, кілька людських поколінь знадобилося б на те, щоб повернути їм колишній блиск. Я починав це робити на знак пам'яті про тебе, а з часом полюбив і тутешній народ, і загалом королівство. Люди вважають мене своїм хранителем, тож довелося ним стати. Мене його розповідь зворушила і розтривожила, чи не хотів Бенедикт. Натякнути мені, що свого часу я геть занапастив цей край, і він затримався тут, щоб облаштувати його належним чином, так би мовити, прибратися після меншого брата. Чи може мав на увазі інше? Зокрема, те, що я любив це місце, або якесь інше, дуже схоже на це, і він старанно впорядковував його, прагнучи зробити таким, яким хотів би бачити його я? Ні, мабуть, стаю сентиментальним. Приємно чути, що мене шукали, по хвилі сказав я, і надзвичайно добра новина, що ти хранитель цього краю. Я був би не проти його побачити, бо він нагадує мені той вало, у якому я жив. Ти не будеш проти, якщо я ознайомлюся з ним ближче. І це все, чого тобі хочеться, просто погостювати тут, поки це єдине, що спало на думку. То знай, твою тінь, яка колись тут правила, ніхто не згадує добрими словами. Тутешніх немовлят не нарікають ім'ям Корвіна, і я йому не брат. Зрозуміло, сказав я, Моє ім'я Корі. Старими друзями ми можемо бути? Бенедикт кивнув. Моїм старим друзям тут раді завжди, сказав він. Усміхнувшись, я кивнув. Мене ображало, що він допускає, ніби я можу мати серйозні плани на тінь іншої тіні. І це я, той, який відчував на чолі нехай і на коротку мить. Холодне полум'я короне Амбера. Цікаво, міркував далі. А що сказав би Бенедикт? Якби дізнався, що я, коли вже говорити, по суті маю прямий стосунок до появи пекельних наїзниць. І якщо розвивати таку логіку далі, то й у тому, що Бенедикт втратив руку, є моя провина. Втім, я вирішив просунутися в минуле ще на крок і перекласти цю провину на Еріка. Зрештою, то його вчинок спричинив моє прокляття. І все одно я дуже сподівався, що Бенедикт про це ніколи не дізнається. Страх як кортіло з'ясувати, яку позицію займає він стосовно Еріка, коли зроблю хід на чий бік, пристане на його, на мій, чи залишиться осторонь. До того ж, я був більш ніж певен, що він ламає голову над тим, угамувалися мої амбіції чи продовжують тліти. І якщо вони тліють, то що робитиму далі? Отже. Хто з нас першим порушить цю тему? Зробивши кілька добрячих затяжок, я допив вино з келиха, налив ще, тоді знову затягнувся. Прислухався до звуків у таборі, свисту вітру, вурчання в шлунку. Бенедикт ковтнув вина, а потім запитав Які в тебе плани? Неначе просто так, як про щось малозначище. Я міг би сказати, що немає нічого конкретного, що просто радію свободі, щасливий, бо живий і можу бачити. Ще я міг би мовити, що ситий по горло, принаймні тепер, і взагалі жодних планів немає. І Бенедик чудово зрозумів би, що я нахабно брешу, він знав мене як облупленого. І тоді я сказав чи тобі не знати моїх планів? Якщо звернешся до мене за підтримкою, то відповів тобі відмовою, застеріг Бенедикт. Амбер і так переживає нелегкі часи, а тут ще й ти з своїми амбіціями. Ерік Узурпатор. Я бачу в ньому регент, от і все. У такий час кожен з нас, хто висловить претензії на трон, наразиться на звинувачення у захопленні влади. Тобто ти віриш, що батько живий? Так, живий, але в скруті. Він робив кілька спроб зв'язатися зі мною через карти. Мені вдалося зберегти вираз байдужості. Отже, так було не тільки зі мною. Якби я почав розповідати про нашу останню розмову. Це виглядало б як лицемірство, безпринципність та безсоромна брехня. Адже тоді 5 років тому, під час того напівзабутого контакту, батько сказав мені посісти трон. Хоча він мав на увазі найімовірніше регенство. Ти не підтримав Еріка, коли він зайняв трон, сказав я. Чи підтримаєш його тепер, коли він на троні, якщо раптом хтось виступить проти нього? Я вже казав, відповів Бенедикт. Для мене Ерік просто Регент. Не скажу, що я в захваті від нього, але не хочеться, щоб у Амбері знову спалахнула якась міжособиця. І ти його підтримаєш? Усе, що я хотів сказати вже мовлено. Ти завжди будеш бажаним гостем в Авалоні. Тільки не думай, що я дам тобі скористатися ним як плацдармом для наступу на Амбер. Не знаю, що думаєш про це ти, зате тобі відомо, як вважаю я. Так, ти все прояснив, кивнув я Бенедикту. Тепер, коли ти все знаєш і далі бажаєш гостювати в Авалоні? Вже вагаюся, зізнався я, а це твоє бажання не допустити війни в Авалоні, воно однакове для всіх? Тобто хочу сказати, що коли комусь запрагнеться, не питаючи мого дозволу повернути мене до Амбера, битимуся до останнього, аби лише не повторювалася стара історія. Жорсткі зморшки на обличчі Бенедикта розгладились. Погляд ледь потупився. Тільки не подумай, що видам тебе, корвіне. Невже вважаєш, що я такий жорстокий і хочу, щоб тебе ув'язнили в тюрмі, осліпили, а може, і накоїли щось гірше. Тут ти завжди будеш бажаним гостем. А свої страхи амбіції залишай на кордоні. У такому разі я хочу тут погостювати, сказав я. «Війська в мене нема, та й не про рекрутів приїхав сюди. То знай, у нас тобі завжди будуть раді. Дякую, Бенедикт, не сподівався зустрітися з тобою тут, тож дуже радий, що це сталося. Він ледь помітно пороживів і кивнув. Мені також приємно, мовив Бенедикт. Скажи чесно, я перший з наших, кого ти зустрів після втечі. Я кивнув, підтверджуючи це. Так, і я згоряю від цікавості, як вони? Є якісь важливі новини? Ніхто не вмер, усі живі. Повідомив Бенедикт. Ми обидва засміялися, і я зрозумів, що доведеться вислухати всі сімейні плітки стосовно мене. А зрештою, воно було того варте. Я ще збираюся побути тут у полі, сказав Бенедикт. Дозори пильнуватимуть доти, доки не стане остаточно зрозуміло, що жодна нападниця не вціліла. Мабуть, пробудемо тут з тиждень, поки закінчимо. Он як? То що, перемога не була остаточною? Гадаю, що була, просто люблю доводити почати до кінця. Потратимо трохи часу, зате впевнимося, що все чисто. Розумно, погодився я. Тому, якщо не прагнеш залишатися в таборі, чому б тобі не поїхати у місто, бути ближче до центру подій. Я маю в Авалоні кілька жителей. Спеціально для тебе тримаю невелику садьбу. Як на мене, там непогано, це недалеко від міста. Вже неймовірно сильно хочу його побачити. Вранці дам тобі карту і листа до мого економа. Дякую, Бенедикт. Прийду до тебе відразу, як закінчимо тут, сказав він. А поки це не сталося, посилатиму щодня гінців. Вони триматимуть тебе в курсі наших справ. Чудово, братику, тоді знайди собі затишний закут, порадив Бенедикт. Думаю, що сигнал на сніданок ти не проспиш. Так я просипаю рідко, сказав я. Не будеш проти, якщо ми заночуємо там, де залишилася наша поклажа. Жодних заперечень, сказав Бенедикт, і ми покінчили з вином. Коли залишили намет, я відкидаючи полотнище при вході різким рухом руки зсунув його на декілька дюймів убік. Бенедикт побажав нам на добраніч, і коли я відпускав полотнище назад, він стояв уже спиною до виходу і нічого не бачив. Так і не помітив шпарини завширшки кілька дюймів, яку я залишив у наметовій стінці. Я постелив собі далеченько від наших клунків обличчям до намету Бенедикта, а клунки, лаштуючись, підсунув ближче. Ганелон здивовано поглянув на мене, я лише мовчки кивнув і очима показав на намет. Він поглянув туди з розумінням, кивнув і взявся стелити правіше. Прикинувши, який у нього зріст, я сказав Знаєш, я б залюбки помінявся з тобою місцями. Що скажеш? Аби виглядати природнішим, підморгнув. Та мені без різниці, стенув плечима Ганелон. Табірні вогні гаснули один за одним, більшість воїнів уже спали, лише вартові, які походжали з боку в бік, кілька разів звернули на нас увагу. Над табором стояла цілковита тиша, і жодна хмаринка не затуляла зоряного неба. Я добряче втомився. а запахи диму і сирої землі приємно оскотали ніздрі, навіваючи спогади про інші часи та місця, про тамтешні походи і нічний відпочинок. Та замість того, щоб склепити очі. Я переніс один із клунків, кинув його в головах, сів, опершись на нього, знову натоптав люльку і закурив. Поки Бенедикт походжав наметом, я двічі перебазувався з місця на місце. На кілька секунд брат узагалі зник з поля зору. Ось у наметі зарухалося дальнє світло, і я зрозумів, що він підійшов до скрині. Знову, з'явившись, Бенедикт розчистив стіл і вдруге ненадовго зник. Повернувшися, усівся за стіл у такій самій позі, як перед тим. Я трохи посунувся, щоб краще бачити ліву руку Бенедикта. Він гортав чи то книжку, чи щось завзбільшки, як книжка, також, можливо, щось перебирав. Невже карти? Ну, звісно ж, вони. Я дорого заплатив би за те, щоб побачити карту, котру він тримав у руках, що чимало віддав би, аби мати на похваті Грейс Вандер, на той випадок, коли хтось увійде до намету, не через вхід, крізь який я дивився, а якось інакше. У долях, у долонях і п'ятах поколювало, як це буває, перед втечою чи боєм, та Бенедикт і далі залишався сам. Він просидів нерухомо близько чверті години, коли ж нарешті ожив, то заховав карти кудись у скриню та відразу загасив каганці. Сторожа розміреним кроком ходила по табору, і ганелон захропів. Вибивши люльку, я заховав її в кисет на поясі. Завтра подумки сказав сам собі якщо тільки прокинуся, то все буде гаразд. Розділ 5. Пожовуючи стеблинку, я лежав на траві коло річки, і спершу голову на руки дивився, як крутиться млинове колесо на протилежному березі. Над плесом, де кипіла піна, мінилася барвами невелика веселка, і час від часу вітер доносив до мене краплі води. Безперервне плюскотіння води та шум колеса глушили решту звуків лісу. Цим млином давно ніхто не користувався, я милувався ним, бо вже кілька століть не бачив нічого подібного. Дивився на колесо і, слухаючи шум води, не просто відпочивав було в цьому видовищі щось гіпнотичне. Ми гостювали в Бенедикта третій день, і Ганелон ходив у місто шукати розваг. Учора я теж вирушив разом із ним і з'ясував усе, що мене цікавило сьогодні ж мені не до розваг. Приймати рішення та діяти потрібно було швидко. У таборі все пройшло як по маслу. Бенедикт припильнував, щоб нас як слід нагодували, дав нам обіцяні карту та лист. Ми покинули табір, коли сходило сонце, а в полудень були вже у маєтку. Зустріли нас добре, показали, хто де житиме, а після того ми подалися до міста, де й пробули. Бенедикт ще кілька днів збирався провести в полі. І поки його тут не було, я мав провернути одну справу. А це означало, що на мене чекає пекельна скачка. Про щедро на задоволення неквапну подорож не могло б бути й мови, а мусив якнайшвидше пригадати всі потрібні тіні та вирушати у дорогу. Гостини в цьому відображенні, що так нагадувало авалон, можна було б назвати цілющими, якби не мої далекосяжні плани та постійні перешкоди на шляху до їхнього здійснення вони перетворилися на справжню манію, як повсякчас думав тільки про них, та розуміти суть проблеми це одне і зовсім інше її розв'язати. Тому всі ці знайомі краєвиди та звуки лише на короткий час відволікли увагу, після чого я знову з головою поринув у свої величні задуми. Справа мала скластися бездоганно я збирався однією поїздкою вполювати двох зайців. Головне, зробити все непомітно, щоб не збудити нічиїх підозр. А це означало, що від пізнього вечора аж до самісінького ранку тут не буду, я домовився з Генелоном, щоб у разі чого він прикрив мене. Голова моя погойдувалася в такт герепінню колеса. Я вигнав із думок увесь непотріб та почав пригадувати, як має виглядати цей пісок, які в нього кольори температура. Який там вітер, запах солі у повітрі, хмари у небі. Потім задрімав. Мені снився сон, але не про місце, котре я шукав. Вижалося величезне колесо рулетки, і на тому колесі стояли ми: всі, всі, всі: мої брати та сестри, я, ще якісь люди, і ті, яких я знав колись, і ті, яких знаю тепер. Воно крутилося, і ми, хто опускався, хто піднімався. Усі, хто був на тому колесі, мали свої сектори. Опиняючись у найвищій точці, ми вимагали зупинити колесо, та воно оберталося далі, і ми починали обурено верещати, раптом колесо сповільнило хід. Я був саме на підйомі. Переді мною догори ногами висів хтось білявий. Він благав та погрожував, проте його крики тонули в мішанині голосів. Обличчя нещасного потемніло. Скривилося, на нього було страшно глянути. Після того, як я рубанув по мотузці, що тримала його за щиколотку, він упав і зник з очей. Я був уже на шляху до вершини, як колесо сповільнилося знову і раптом побачив Лорен. Вона енергійно махала рукою, підкликала до себе і гукала мене на ім'я. Я потягнувся до неї. Дама була переді мною, наче на долоні, я хотів її. Хотів їй допомогти, та колесо понесло мене далі, і вона загубилася з виду. Корвіне! Я не звертав уваги на крики Лорен, бо дістався майже доверху. Крик пролунав удруге, та я вже згрупувався усим тілом, готуючись стрибнути вгору. Якщо це бісове колесо не зупиниться там, де хочу, то доведеться стримувати його самому, попри ризик, зірватись і розбитися на смерть. Приготувався до стрибка. Колесо клацнуло ще. Корвіне! Колесо віддалилося, потім поблищало, тоді почало танути у повітрі. Переді мною знову крутилося млинове колесо, а у вухах бринів звук мого імені то виринаючи, то потопаючи, змішуючись із плюскотом води та розчиняючись у ньому. Я протер очі, пригладив волосся і коли робив це. Мені на плечі впало кілька кульбабок, та хтось неголосно захихотів у мене за спиною. Мершій обернувшись, відразу ж побачив її. Вона стояла кроків за 20 від мене висока, струнка, темнока, шатенка з короткою стрижкою. На ній був фехтувальний жакет. У правій руці вона тримала рапіру, в лівій захисну маску. Дивилася на мене і сміялася. Зуби її були. Білі та рівні, хоча й дещо задовгі, мініатюрний ніс і засмаглі щоки вкривало ластовиня. Від неї віяло тією життєвою силою, що так вабить до себе і вигідно відрізняється від звичайних симпатичностей, а надто з висоти прожитих літ. Вона відсалютувала рапірою і сказала до бою, корвіне. Чорт забирай, хто ти така? запитав я. Тільки тепер зауважив на траві неподалік від себе фехтувальний жакет, рапіру і маску. Ні запитань, ні пояснень, сказала вона, лише після бою. Надягнувши маску, чекала. Я встав, узяв із землі жакет краще провести з дівчиною бій, аніж сперечатися з нею і намагатися щось довести. Мене не дуже надихав той факт, що їй відоме моє ім'я. І чим більше я про це думав, тим більше мені починало здаватися, що ми з нею знайомі. Що ж, битися то битися, подумав я, впихаючись у жакет і застібаючись, узяв рапіру, надягнув маску. Гаразд, озвався коротко, відсалютував дівчині та ступив крок уперед. Гаразд. Вона теж зробила крок мені назустріч, і ми зійшлись. Я дав їй змогу атакувати. Почала супротивниця дуже швидко. Удар, фінт, фінт, випад. Мій випад був удвічі швидший, однак вона з не меншою моторністю відбила його і відступила. Тоді я почав помало також відступати, щоб витягнути дівчину до себе. Вона засміялась і з новими силами напала на мене. Рухи її були бездоганні, і дівчина це знала. Їй хотілося похизуватися переді мною. Двічі ледве дістала мене обидва рази низьким випадом, і мені це дуже не сподобалось. Коли вона пішла у третій випад, я спіймав її на зустрічному русі. Супротивниця впівголоса беззлобно лайнулася, визнаючи свій промах, і, не вагаючись ні миті, атакувала мене знову. Зазвичай мені не подобається фехтувати з жінками, байдуже, наскільки вони аси. Але від цього поєдинку я отримав справжнє задоволення. Вправність, грація і атак, витримка захоплювали мене, я милувався нею та із задоволенням відбивав удари. Мені стало цікаво, в кого вона перейняла цей стиль. Спочатку хотів нашвидку виснажити її фізично, закінчити бій, а тоді вже про все розпитати, але якоюсь миті впіймав себе на думці, що не проти і далі битися з нею. Втоми вона не видавала. Це наводило мене на певні роздуми. Ми гасали берегом річки то в один бік, то в другий, безупинно брязкуючи клинками. Я вже навіть утратив лік часу. А збігло його чимало, перш ніж дівчина тупнула каблуками та опустила у фінальному салюті клинок. Це означало закінчення бою. Тоді, зірвавши маску, всміхнулася знову. Дякую, мовила вона. Важко дихаючи. Я теж відсалютував, рванув з обличчя схожу на пташину клітку ґредчасту маску. А поки морочився з ремінцями та пряжками, знімаючи фехтувальний жакет, дівчина підійшла до мене і, перш ніж я щось зрозумів, поцілувала в щеку. Їй навіть не довелося ставати вшпиньки. Я зніяковів, однак спромігся витиснути із себе усмішку, не даючи оговтатися. Вона взяла мене за руку і повела до місця нашої зустрічі. Я прихопила кошик для пікніків, повідомила. Чудово, а я саме зголоднів. І ще мені неймовірно цікаво. Розповім тобі все, що тільки захочеш, весело пообіцяла вона. То, може, скажеш для початку своє ім'я? Дара, мене звати Дарою, на честь бабусі. Сказавши це, Мельком поглянула на мене, мов би, чекаючи, як я відреагую. Не хотілося розчаровувати, тож я кивнув і повторив її ім'я. Чому ти назвала мене корвіном? поцікавився я. Бо це твоє ім'я, сказала Дара. Я впізнала тебе. Звідки ж ти мене знаєш? Вона відпустила мою руку. А от і кошик. Дара дістала з поза стовбура дерева кошик. Який стояв там на розлогому корінні, що випиналося із землі, я мовчки спостерігав за нею. Сподіваюся, мурах тут ще нема, поглянула вона, тоді зайшла у надрічковий затінок і розстелила на траві скатертину. Почепивши фехтувальне спорядження на гілці найближчого куща, я зауважив: А як це ти примудрилася притягти на собі стільки всього? Мій кінь стоїть там трохи нижче за течією. Дара махнула головою в той бік, почала діставати з кошика пакунки і викладати їх на скатертину. Аж там! Чому ж так далеко? здивувався я. А тому що я хотіла підійти до тебе так, щоб ти мене не бачив. Якби почув звук копит, то відразу прокинувся Хм, Мабуть, так, кивнув я. Вона замовкла, вдаючи глибоку задуму, але не витримала і засміялася. А от першого разу ти мене не почув. Я ще першого разу. Поза як дара дуже хотіла здивувати мене, і я не зміг відмовити їй у цьому задоволенні. Так, тоді я ледве не наїхала на тебе, пояснила вона. Ти спав, як убитий, і я бачила, хто тут ніжиться, і одразу ж повернула взяти кошик та фехтувальне спорядження. Ага, тепер зрозумів. Підходь ближче, сідай. Припросила дівчина. Пляшечку відкоркуєш? Вона поставила пляшку там, де мало бути моє місце. Обережно розгорнула пакуночок із парою кришталевих келихів і поставила їх на середину столу. Я сів. Найцінніший кришталь Бенедикта. зауважив, витягуючи з пляшки короб. Так, кивнула Дара, обережніше з келихами, коли наливатимеш вино, щоб не перекинути їх. Цокатися, думаю, не варто. Хм, так і не варто, погодився я і розлив напій. Дара підняла келих. За воз'єднання, проголосила вона. Яке воз'єднання? Наше. А хіба ми вже зустрічалися? Не будь занудою, махнула рукою Дара і приклалася до Келиха. Я понизав плечима. Ну що ж, за воз'єднання. Потім Дара взялася до їжі я зробив те саме. Вона так насолоджувалася уролом таємничності, які створювала навколо себе, що я вирішив їй підіграти. Чому б не зробити людині приємно? Гей, де ж ми зустрічалися? запитав я. У якомусь палаці чи, може, в гаремі. А може, й у Амбері, сказала вона. В Амбері ти був. В Амбері, здивувався я. Раптом згадав, що в руках. Безцінний кришталь Бенедикта, голос у мене був явно схвильований. Та хто ж ти така, врешті-решт? Ти був в амбері, такий самовпевнений красень. Усі жінки захоплювалися тобою, розповідала Дара. І ще там була я, мала сіра мишка, яка захоплено дивилася на тебе звіддалі. Сіра, чи то пак не показна, не дуже виразна, маленька дара, тільки знай, я з тих, котрі пізно розквітають. Я втратила спокій через такого серцеїда. Я буркнув під ніс щось не дуже пристойне. Дару це розсмішило. Чи, може, скажеш, не було такого? наполягала вона. Не було, сказав я, беручи ще кусень м'яса та окраєць хліба. Здається, то було в борделі, де я потягнув собі спину. Тієї ночі напився. Ти пам'ятаєш? вигукнула Дара. Там був мій приробіток, а вдень. Я об'їжджала диких коней. Здаюся, сказав я і підлив ще вина. У цій дівчині було щось із біса знайоме мені, і це неабияк дратувало. Але ж її вигляд, манери, все свідчило про те, що їй років 17, не більше, дуже вагомо підстава вважати, що наші життєві доріжки ніде не перетиналися. Це Бенедикт навчив тебе так фехтувати, поцікавився я. Він. Тож хто Бенедикт тобі? Ну, звісно ж, коханець, не приховала вона, він дарує мені діаманти, хутра, і ми разом фехтуємо. Вона знову засміялася. Я продовжував пильно вивчати її обличчя. Так, це було можливо. Я образився, сказав нарешті. Чим? запитала Дара. Бенедикт не пригостив мене сигару. сигарою? Сигарою? Ти його дочка, правда ж? Дівчина зашарілася, проте хитнула заперечно головою. Ні, запевнила вона, але ж ти вже близенько до істини. Онука? запитав я. Ну, щось на кшталт того не зрозумів. Він любить, коли я кличу його дідусем. Хоча насправді Бенедикт батько моєї бабусі, розумію, а є ще хтось такий, як ти? Ні, я одна. А мама, бабця, обоє померли. Як? Точніше, їх убили два вбивства, і щоразу, коли дідусь від'їздив до Амбера. Мабуть, тому він стільки часу там уже не був. Не хоче залишати мене без нагляду, хоче прекрасно знає, що я не дам себе образити. Ти, Корвіний, у цьому переконався, правда? Я кивнув. Це вже дещо прояснювало. Скажімо, я починав розуміти, що саме примусило Бенедикта. Стати тутешнім хранителем і залишитися тут? Дарі ж треба було десь жити. А про те, щоб повернути її до Амбера, він і думати не хотів, бо навіть більше. Бенедикт робив усе можливе, аби жоден з нас не дізнався про її існування. Адже через неї можна було б впливати на нього. Та якщо все це так, як же він допустив наше знайомство щось тут не сходилося? Не віриться, що Бенедикт прийде і радітиме від того, що ти тут зараз, сказав я. Дивися, влетить тобі на горіхи. Ти такий, як він. Дідько з вами, я вже доросла. А хіба я це заперечував? Просто заковика в тому, що ти маєш бути не тут, хіба ні? Замість відповіді вона ковтнула вна. Те саме зробив і я. Після кількох хвилин, заповнених ніяковим мовчанням. Тажуванням вирішив змінити предмет розмови і запитав: А як ти зрозуміла, що я це я? Вона дожувала, зробила ще ковток вина і широко всміхнулася. Мені допоміг мій портрет. А ти що подумав? Який портрет? Той, що на карті, пояснила Дара. Коли я була маленькою, ми часто гралися картами. Так я перезнайомилася з усією ріднею. І заодно дізналася, що ти Ерік найкращий після Бенедикта фехтувальники. Тому то я. У тебе є своя колода, перебив я. Якби ж то, сказала вона, ображено надимаючи губи. Дід не дав мені жодної, а в нього є кілька колод, знає достеменно. Он як? І де ж він їх зберігає? Примруживши очі, Дара пильно поглянула на мене. От чорт, не ж, трохи стриманості мені не завадить. Але на, зап... на запитання вона відповіла: Одну колоду він завжди тримає при собі, а де інший не знаю, а що він їх тобі ніколи не показував. Та я його й не просив, відбрехався. Ти знаєш їхнє істинне призначення. Коли мені давали карти, то завжди попереджали, щоб не робила цього, того, ще чогось. От я й вирішила, що ці карти особливі, але що саме в них особливого, мені ніхто ніколи не казав. Отже, то не просто карти, так? Угу. Я так і знала. Дід з ними завжди дуже обережний. А ти маєш таку колоду? Маю, тільки я її позичив. Розумію. І зараз ти хотів би скористатися тими картами для здійснення складного та лихого наміру. Я понизив плечима. Хотів би тільки наміри мої банальні і примітивні. Наприклад, я похитав головою. Якщо Бенедикт чомусь і досі не забажав, щоб ти знала, як працюють ці карти, то я теж не скажу. Дара щось невдоволено буркнула. Ти боїшся його, раптом заявила вона. Я дуже поважаю Бенедикта, а крім того, він мені як не як брат. Вона засміялась. А фехтує він краще за тебе. Я відвернувся. Скидалося на те, що там, звідки Дара щойно приїхала, ще не чули останніх новин. Адже всі городяни, з якими я спілкувався, вже знали, що Бенедикт утратив руку. Такі новини розлітаються зазвичай блискавично. Ні. Хай дізнається про Бенедиктову руку від когось завгодно, але тільки не від мене. Можеш думати так, як хочеш, урешті відповів я. А ти де була? В одному гірському селі, сказала Дара. Дідусь відвіз мене в гори і залишив у своїх друзів. Така собі родина Тесі, не чув. Ні, не чув. Я вже бувала у них, провадила далі вона. Дідусь переправляв мене туди щоразу, коли тут ставало неспокійно село те немає наймення, тож я називаю його просто селом. Воно трохи дивне і люди в ньому теж дивакуваті. На нас вони дивляться мов би, на щось особливе, я сказала б, що навіть обожнюють. Зі мною поводилися так, неначе я для них казна яка велика цінність. Та коли намагалася щось дізнатися, вони як води в рот набирали. Їхати туди недовго, але там теж ні гори зовсім не такі, як тут, і небо інше. Та що небо, там геть усе не таке, як у нас. Коли потрапляє туди, мене щоразу лякає відчуття, немов зворотнього шляху нема, колись давно намагалася повернутися назад сама, але заблукала. Відтесі мене завжди забирав дідусь. І з ним дорога була зовсім не важка. Усе, що він наказував їм стосовно мене, Тесі виконували чітко і незаперечно, а до діда ставилися мов би, до божества. Він і є божество, сказав я, для них. Ти казав, що не знаєш їх. Мені не треба їх знати, досить того, що я знаю Бенедикта. Як це у нього виходить? Розкажи, попросила Дара. Я лише заперечно похитав головою. А ти як це робиш? опісля запитав я у неї. Ти ж якось опинилася тут, правда? Вона допила вино і протягнула келих. Я наповнив його, підняв очі. Дівчина сиділа, схиливши голову на правий бік та зморщивши чоло, її очі дивилися кудись у далечінь. Я справді не знаю, сказала Дара, підіймаючи келих і механічно відпиваючи вино. Хочу би й не знаю, як у мене це вийшло. Лівою рукою вона почала гратися з ножем, потім міцно стиснула його в руці. Ставала сама не своя, скаженіла від люті, коли дідусь ховав мене там. Говорила, що хочу залишитися тут і битись, однак він примушував мене сідати верхи та їхати за ним, і невдовзі ми перебували в те сільце. Як не знаю. Я тут з'явилася на світ, тут виросла, об'їздила всі тутешні околиці вздовж і впоперек. На сотні ліг у кожен бік, та скільки не шукала, так і не знайшла того села. А з дідом тільки не виїжджаєш, минає зовсім мало часу, і ми вже в гостях у Тесі. Відколи я була у них востаннє, збігло кілька років я вже, доросліша, можу краще судити про те чи інше, і взяла собі за мету, що назад повернуся сама. Говорячи це, вона машинально то водила ножем по траві, то втикала його у землю. І от я дочекалася ночі і почала вивчати зорі, щоб за ними визначити шлях. Та на мене чекала цілковита несподіванка. У небі не було жодної відомої зірки, жодного знайомого сузір'я. Тоді я повернулася в дім і спробувала скласти все докупи. Це трохи лякало мене, я не знала, що маю робити. Наступного дня намагалася витягнути щось нове з них Тесі та інших селян, але де там? Усе було, як у страшному сні. Вони або дурні, або прикидалися, щоб збити мене з пантелику. Там не просто не було дороги, щоб повернутися звідти сюди, вони й гадки не мали, що, крім їхнього тут, може існувати ще якесь там. Коли настала ніч, я знову звірилася із зорями і побачила, що все залишилося без змін. Ще трохи і вже погодилася б із ними, що немає ніякого там. Дара водила ножем по траві. Мов гострила його, потім узялася вимальовувати ним візерунки. Ще кілька днів намагалася знайти дорогу назад, думала, відшукаю наш слід і повернуся по ньому, та від сліду тільки спогад. Тоді зрозуміла, що мені залишається одне: щоранку я сідала на коня і їхала кожного разу в інший бік, їхала до полудня, тоді поверталася назад. Та хоч би раз натрапила на місце, яке було б мені знайоме. Вже й не знала, що думати. За кожним днем лягала у ліжко все злішою та злішою, моє розчарування наростало, однак міцніла і рішучість будь-що відшукати зворотний шлях до Аволону. Дід мав таки побачити, що я давно вже й не дитина, і почати поводитись зі мною як з дорослою. На хвильку замовкнувши, Дара продовжила. А потім, десь за тиждень, мені почали снитися кошмари. Тобі коли-небудь снилося, що ти кудись біжиш, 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 а в підсумку нікуди не прибігаєш. Ось таке мені снилося, тільки там було ще палаюче павутиння. Але, власне, це було не павутиння, я не бачила там жодного павука, і вогню, як такого, там теж не було. Просто я опинялася у тій штуці всередині, все носилося по ній та через неї. Проте насправді я не рухалася. То вже не зовсім так, як кажу, просто. Не знаю, як це можна описати. Але не здавалося, мені страх як хотілося вирватися з того павутиння. Коли ж прокидалася, то стан у мене був такий, не мов би не спала в ліжку, а важко, важко, гарувала. Багато ночей мені снився цей сон, і щоразу він здавався сильнішим, тривалішим та дедалі реальнішим. Після цих слів Дара зітхнула і повела далі. Та ось одного дня я прокинулася. Відголоски сну ще свердлили розум, проте вже знала, що зможу повернутися додому, ще навіть як слід не прочунявши, вирушила у зворотній шлях і таки подолала його весь. За всю дорогу я не зробила жодної зупинки. Цього разу не дуже зважала на довкільні ландшафти, а майже безупинно думала про Аволон. І от, поки я їхала все, довкола ставало знайомішим та знайомішим, і врешті-решт опинилася тут. Лише тоді остаточно прокинулася, принаймні так мені здалося. Тесі, їхнє село, гори, зорі, все це тепер здавалося мені сном, і я зовсім не була певна, що змогла б відшукати дорогу до них. Дивно, Корвіне, правда? Ти не міг би мені пояснити, що сталося? Я підвівся, бійшов з катертиною із залишками нашого обіду і сів біля дари. Ти запам'ятала, як виглядаєте, палаюче павутиня без павуків і без вогню. Запитав я у неї. Та нібито. А ну дай мені ножа, попросив я. Вона простягнула. Я взяв і вістрям почав водити по землі, довершуючи мазанину дівчини. В одній лінії продовжував, інший домальовував, а деякі затирав. Поки робив це, вона не зронила ні слова, уважно стежачи за кожним моїм рухом. Закінчивши, я відклав ніж у бік, і ми довго сиділи й мовчали. Першого порушила мовчанку Дара. Так, це воно, мовила вона і перевела погляд з малюнка на мене. Але як ти здогадався? І звідки знаєш, що мені снилося? Зараз поясню, сказав я. Те, що тобі снилося, закладене в наших генах. Не знаю, як це описати, той факт, що воно тобі снилося, означає, що у твоїх венах тече амберська кров. Те, що ми. Те, що ти робила потім, називається пересуватися між тінями, а от те котре бачила у вісні, не що інше, як великий лабіринт Амбера. Нам, нащадкам королівського роду, цей лабіринт дає владу над тінями. Розумієш мене? Боюся, що не дуже, зізналася Дара. Мабуть, таки ні, не розумію. Мені доводилося чути, як дідусь кляне тіні, але я ніколи не розуміла, що саме він мав на увазі. Отже, ти не знаєш. Де Амбер? Не знаю, дідусь ніколи мені не казав. Він розповідав про Амбер та про рідню. Але я не знаю навіть, у якій він стороні. Відомо тільки, що дуже далеко. Коли хочеш потрапити до Амбера, байдуже, в які бік ти, – сказав я. Просто потрібно так, перебила мене дара, я забула про це, тоді думала, що він дурить мене чи смішить. Розумієш, бренд говорив мені те самісіньке. Тільки як це розуміти? Бренд, коли тут був бренд? Давно, багато років тому, відповіла Дара. Я була ще маленькою, він частенько сюди не їздив. Я його дуже любила і безжально йому докучала, а він розповідав мені бувальщини, вчив різних ігор. А коли це було востаннє? Ну, прикинула вона, років 8-9 тому, мабуть, що так. А ще когось із наших бачила? Еге ж? Кивнула Дара. Тут були Джуліан і Джерард кілька місяців тому. На мене раптом накотило почуття повної беззахитності. Отже, Бенедикт розповів мені не все, далеко не все. Для мене краще було потримати від нього кепську пораду, ніж не знати ні про що. Хоча, з іншого боку, коли знаєш усе, то більше приводів для невдоволення. Головне лихо Бенедикта він надто чесний. Мені, брат радше, не скаже нічого, ніж збреше. Та хай там як тепер доводиться остерігатися неприємностей. А часу в мене було обмаль, тож треба діяти якнайскоріше. Так, пекельної скачки мені не минути. А поки я ще не від'їхав, потрібно дещо встигнути і тут, тільки часу обмальот халепа. Скажи, а ти вперше їх бачила? запитав я. Так, сказала Дара. Для мене ця зустріч була дуже важкою. Вона замовкла, важко зітхнула. Дідусь заборонив мені навіть згадувати, що ми рідня. Для них я була його вихованкою. А навіщо така таємничність він не хотів пояснити проклять: Якщо Бенедикт так зробив, то я впевнений, на те були відповідні причини. Знаю. Та коли чекаєш зустрічі з родиною, а потім не можеш навіть зізнатися, хто ти така, від того аж ніяк не легше. Ти не знаєш, чому він зі мною такий? Амбер нині переживає найкращі часи, сказав я, і справи ще не скоро поліпшаться. А чим менше народу знатиме про твоє існування, тим меншою буде ймовірність, що тебе втягнуть у цю круговерть, де всього можна сподіватися. Повір, він робить це для твого ж блага. Упівголоса, лайнувшись, дара сказала. Не треба мені такого блага, можу сама постояти за себе. Та ти добре фехтуєш, погодився я. На превеликий жаль життя, то не лише двобої на рапірах. Знаю, я не дитина, але жодних «але» На місці Бенедикта я зробив би так само, крім того, захищаючи тебе, він захищає і себе. Мені дивно, як він взагалі дозволив бренду дізнатися про твоє існування, а якщо йому нашепчуть, що ти вже і зі мною знайома, то дідусь, геть, у голова Дари. Різко всіпнулася. Широкі від подиву очі вп'ялися в мене. Але ж ти не робитимеш нічого такого, що нам зашкодить. Ми ж, ми ж усе таки родичі? Чорт забирай, звідки ти можеш знати, навіщо я сюди приїхав, і що в мене на думці? накинувся я на неї. А може, саме зараз ти запхала свою голову до петлі, ще й Бенедикта потягнула за компанію, а? Зізнайся, ти жартуєш, так? Дара повільно звела ліву руку, немов бажаючи відгородитися від мене. Не знаю, мені цього не треба. Та й не казав би я нічого, якби справді намислив щось лихе, правильно? Ну, мабуть, що так, погодилася Дара. А зараз скажу тобі те, про що Бенедикт мав би давно розповісти, вів я далі. Ніколи за жодних обставин не довіряй своїй родині. Нікому. Це може бути набагато небезпечніше, ніж довіритися першому ліпшому перехожому. Коли маєш справу з незнайомцем, завжди є шанс на порятунок, і з нашими цей номер не пройде. Ти це всерйоз? Серйозніше не буває, і тобі також не можна довіряти. У відповідь я усміхнувся. Ну що ти, я зовсім не такий, як інші, бо я суцільній, великодушність, доброта і доблесть. Можеш мені довіряти, завжди, та в усьому. Добре, мовила Дара, і я засміявся. Добре, вперто повторила вона, ти нам нічого не зробиш. Я впевнена у цьому. Розкажи мені про Джерарда та Джуліана, попросив я трохи ніяковіючи, коли мені хтось щиро вірить, я завжди ніяковію. Навіщо вони приїздили? Дара хвилько помовчала, зміряла мене пильним поглядом і відказала. Я і так уже розповіла тобі достатньо, хіба ні? Ти правий, ніколи не знаєш, де межа обережності вважаю зараз твоя черга розповідати. Чудово! Ти вже вчишся поводитися з нами так, як треба. То що ж тебе цікавить? Де те село? І Амбер? Між ними є щось спільне, правда? І що ти мав на увазі, кажучи, байдуже в який бік їхати? Так чи інакше потрапиш до Амбера? А що це за тіні, про які ви говорите? Піднявшись із землі, я глянув на дару згори донизу, подав їй руку. Тепер дівчина виглядала ще молодшою. в очах був помітний переляк, однак руку вона прийняла. Куди? запитала теж, підводячись. Сюди. І я повів її на місце, де спав, а перед тим спостерігав за колосом та водоспадиком. Вона хотіла щось сказати, проте я зупинив. Просто стій і дивися, застеріг її. Тож вона мовчки дивилася на воду, що спадала на колесо, на бризки, котрі розліталися на всі біч. на колесо, яке крутилося безупину, а я тим часом спробував зосередитись. А через деякий час сказав їй: Ходімо! Узявши її під лікоть, повів до лісу. Ми йшли вдвох поміж деревами, коли на сонце наповзла хмара і тіні поглибшали. Пташині голоси порізкішали, від землі потягнуло сирістю. Ми прошкували від дерева до дерева, і листя на деревах ставало дедалі довшим та ширшим. Сонце вийшло з за хмари, сяйво його пожовтішало. За поворотом стежки, по якій ми ступали, побачили виноградну лозу. Оглушливо до хрипоти кричало птаство, якого все більшало та більшало. Стежка побігла вгору. Я провів даром мимо гранітного виступу вище по схилу. Щось приглушене, як віддалений гуркіт, прокотилося позаду нас. Тепер ішли без лісової прогалиною і небо змінювали свої барви у нас на очах. Ось ми злякали велику коричневу ящерку, що ніжилася на камені. Коли огинали другу кам'яну брилу, Дара сказала навіть не підозрювала, що тут є такі місця, що ніколи сюди не ходила. Я промовчав. Коли розсуваєш тінь за тінню, не варт відволікатись на розмови. Далі перед нами виник знову ліс. Наша стежка підіймалася і губилася в хащах. Зараз дерева були тропічними велетами, що схилилися над папороттю, а звуки змінилися на гавкіт сичання дзижчання. Ми йшли стежкою, а гуркіт навколо дедалі дужчав. Здавалося, що земля аж здригалася від нього. Дара міцно трималася за мою руку. Мовчала, проте її очі не пропускали нічого. Ми простували повз великі пласкі бліді квіти, повз калюжі, в які згори крапала вода. Повітря помітно потеплішало, наші тіла вкрив рясний піт. Гуркіт перетворився на могутній рев, і коли незабаром ми знову вийшли з лісу на прогалину, цей рев став схожим на невпинний гуркіт грому. Я підвів дару до краю обриву і знаком показав їй, щоби вона. Подивилася вниз. Зриваючись зі скелі, він падав із висоти тисячу футів, потужний водоспад, що гамселив по сірій річці, наче поковадло. плин води був стрімким і потужним. Бульбашки і клапті піни встигали подолати чималеньку відстань, перш ніж остаточно розчинялися у воді. Навпроти, приблизно за півмилі від нас, наполовину видими через веселку і туман, крутилося важке і блискучий велетенське колесо. Мовби йому надав маху велетне ведимка. а високо у небі летючими розп'яттями колували великі птахи. Стояли ми там довгенько. Розмовляли при такому гуркоті неможливо, та й жодної потреби в цьому не було. Нарешті дара відірвалася від води й обернула до мене примружений, сповнений глибокої задуми погляд. Я кивнув її, очима показав на ліс, і ми вирішили туди, звідки й прийшли. Поверталася тією самою дорогою. Щоправда, роботи в мене цього разу було значно менше. щух, ми могли б договорити, але Дара мовчала. Мабуть, вона зрозуміла, що причиною всіх тих змін був я сам і не хотіла мені заважати. Заговорила дівчина аж тоді, коли опинилася знову на березі нашої річки навпроти водяного колеса. Те місце було таке саме, як і село? Так, тінь, відображення. І таке, як Амбер. Ні. Амбер відкидає ці тіні. Їм можна надавати різних форм, але потрібно знати, як це робиться. Те місце з водоспадом було тінню. Село було тінню. І цей наш авалон також тінь. Будь-який світ, який тільки можна уявити, неодмінно існує десь поміж тіннями. І ти, і дід, і решта родичів, усі ви можете пересуватися між цими тіннями. І зупинятися там, де бажаєте. Саме так. Отже і я, повертаючись із села, також перемістилася між тінями? Ну, виходить, що так. Дара замислилась, усвідомлюючи зміст почутого, її чорні брови опустилися на півдюйма, ніздрі від частого дихання роздувалися наші маленькі міхи. Я теж це вмію, підсумувала вона, ходити, куди захочу, робити те, що бажаю. Ця здатність притамана тобі від народження, пояснив я. І наступної миті Дара поцілувала мене несподівано, пристрасно. Поцілувавши, вона відразу ж відвернулася, війнувши волоссям над тонкою шиєю, немов намагалася окинути поглядом усю місцевість, якщо так, то мені під силу будь що, мовила вона. Є певні обмеження і небезпеки. У житті не без цього, смирено додала дівчина. Скажи, а як навчитися цим керувати? Ключ до всього великий лабіринт Амбера. Щоби пробудити у собі цю здатність, треба пройти його від початку до кінця. Лабіринт намальований на підлозі підземної зали в палаці Амбера. він чималенький. Ти стаєш на нього з краю там, де вхід, і наполегливо пробираєшся до центру. Лабіринт опиратиметься тобі, тож пройти його не так просто, як можна подумати. Якщо зупинишся чи захочеш зійти з лабіринту, не подолавши до кінця, то він тебе просто знищить. А пройшовши його, отримаєш владу над тінями і силу змінювати їх. Вона побігла назад до галявини, де ми бенкетували і почала уважно вивчати малюнок, накреслений на землі. Я спокійно подався за нею, і коли підійшов, дівчина сказала Я маю неодмінно потрапити до Амбера та пройти лабіринт. Навіть не сумніваюся, що й Бенедикт такої самої думки. Колись ти неодмінно пройдеш лабіринт. Колись? стрепенулася Дара. Зараз я маю зробити це зараз. Чому дідусь тримав це в таємниці від мене? Тому що зараз тобі нема що там робити. Ситуація в королівстві така, що чим менше людей знає про твоє існування, тим краще для нього і для тебе самої. Поки що Амбер перед тобою закритий. Тимчасово. Але ж це несправедливо, обурилася Дара, зміривши мене палаючим поглядом. Ще як несправедливо, погодився я. Але таке життя, і не я в цьому винний. Остання фраза далася мені трохи важче за попередні. що не кажи, а частина моєї провини тут таки є. То навіщо ти мені про це розповідав? Якщо я, однаково, нічого не можу зробити? З докором продовжила Дара, краще б мовчав. Я спробував її заспокоїти. Ну, не так уже все і погано. От ще трохи її справи в Амбері поліпшаться, чекати залишилося недовго. Як я про це дізнаюсь? Бенедикт буде в курсі, і коли це станеться, дасть тобі знати. Він не з тих, які охоче діляться новинами. А тобі це навіщо? Погані новини псують настрій. На Бенедикт тобою опікується, піклується про тебе, чи тобі цього мало. Все, що має зробити для тебе, він зробить. Тож за це можеш бути спокійною Аби слушна пора. А якщо не зробить, тоді ти мені допоможеш? Зроблю все, що зможу. А як мені тебе знайти? Як передати звістку? Я всміхнувся. Наша розмова сама собою перетекла в потрібне мені річище. Що ж, про важливі деталі міг промовчати, ніхто мене не тягнув за язик, буде досить і того, на чому я зможу зіграти в майбутньому. Карти, повів я, фамільні карти таро. Це не просто вияв теплих почуттів до нашої родини. А за допомогою цих карт ми спілкуємося між собою. От, візьми мою карту, зосередься на ній, дивися на неї, не відводячи очей, і відкинь усі зайві думки. Уяви, що це не карта, а реальний я. І починай розмовляти зі мною. А потім побачиш мене справжнього, і я тобі відповім. От саме цього дід казав мені не робити, коли карти опинялися в моїх руках. Той не дивно. А як тіють карти? Ну, про це іншим разом, пообіцяв я Дарі. Послуга за послугу не забула. Я розповів тобі про Амбер і Тіні. А тепер ти розкажи мені, навіщо приїздили. Джуліан та Джерар. Гаразд, погодилася Дара. Хоча що розповідати, це було вранці місяців п'ять тому, може шість. Дідусь обрізав дерева за палацом, він любить це робити сам. І я там була разом із ним. Отже, стоїть дідусь на драбинці, чекає туди-сюди секатором, а це раптом ні сіло, ні впало, застиг наче вкопаний. Секатор опустив і завмер, не ворушиться. Ну, добре думаю, притомився, вирішив відпочити, і грибу собі далі. Я листя громадила граблями, а потім чую, він говорить: не бубонець собі підніс, ні, а саме говорить, неначе з кимось розмовляє. Вирішила, що це він мені каже. Що таке запитую, дідусю? А він мене не чує. Тепер, коли мені відомо про фамільні карти, я розумію, що він розмовляв із кимось із вас, може, навіть із Джуліаном. ну... Джуліан чи ні не знаю, але після розмови дідусь скоренько зліз з драбини, сказав мені, що мусить відлучитися на кілька днів і поспішив у дім, та не встиг відійти далеко, як зупинився та повернувся назад. Тоді то він і сказав мені, якщо б до нас заїхали Джуліан та Джерард, то маю назвати, назватися його опікункою мовляв, я, дочка його вірної прислуги, яка померла. А невдовзі дідусь сів на коня. І поїхав, прихопивши двох коней на зміну, меч теж був при ньому. Далі перехопило подих, опісля вона продовжила. Повернувся він опівночі і не сам, а з ними обома. Джерард був ледь живий, ліва нога переламана, весь лівий бік потовчений так, що живого місця нема. Джуліану теж добряче попало. Правда, кістки були цілі. У нас вони пробули трохи менше місяця. Я ще не бачила, щоб рани на людях. Загоювалося так швидко. Поправившись, обоє позичили у діда пару коней і поїхали. Після того не приїжджали. Про свої рани вони щось сказали? Пояснили, що скочили в якусь халепу, от і все. З ними про це не дуже поговориш. Що за халепа, де? Десь на чорній дорозі. Кілька разів я чула краєм вуха, як вони її згадували. Ідеться чорна дорога? Не знаю. А що саме вони говорили про неї. Кляла її на чому світ, тільки усього. Я подивився на пляшку і, побачивши, що там не залишилося трохи вина, розлив, ще залишилося трохи вина, розлив його у келихи. За воз'єднання! проказав, всміхаючись і протягуючи дарі її келих. За воз'єднання, погодилася дівчина. Ми випили». Вона заходилася прибирати наш бенкентний стіл, я їй допомагав. До мене повернулося відчуття невідкладності. Коли захочу з тобою зв'язатись, як скоро це можна зробити? запитала Дара. Через три місяці. Дай мені три місяці. І де ж тебе тоді шукати? В Амбері, сподіваюся, що там. А тут ти надовго? Не дуже. Зараз маю відвідати одне місце. Та завтра планую повернутися, і після того погостюю у вас ще кілька днів. Шкода, що так мало. Шкода, я з превеликим задоволенням погостював би у вас іще, а особливо тепер, коли познайомився з тобою. Дара зашарілася і зробила вигляд, що дуже зайнята складанням кошика. Я почав збирати фехтувальні обладунки. Тепер ти додому? запитала вона. «Достаєм, їду просто зараз. Дара підняла кошик. Тож, вирушаємо разом, мій кінь там. Кивнувши, я, пішов за нею до стежки праворуч. Якщо. Я все правильно розумію, сказала дівчина. Жодна душа не має знати, що ми були разом, так? А особливо дідусь. Це було б дуже розумно. Дзюрчання потічка, що вливався у річку, і біг далі аж до моря, де далі тихішало. І зовсім ущухло. Та ще який час було чути репіння колеса, котре почеплене на вісь розтинало річечку надвоє. Розділ п'ятий. Пожовуючи стеблинку, я лежав на траві коло річки, і, сперши голову на руки, дивився, як крутиться млинове колесо на протилежному березі. Над плесом, де кипіла піна, мінилася барвами невелика веселка, і час від часу вітер доносив до мене краплі води. Безперервне плюскотіння води та шум колеса глушили решту звуків лісу. Цим млином давно ніхто не користувався. Я милувався ним, бо вже кілька століть не бачив нічого подібного. Дивився на колесо і, слухаючи шум води, не просто відпочивав. Було в цьому видовищі і щось гіпнотичне. Ми гостювали в Бенедикта третій день, і Ганелон ходив у місто шукати розваг. Учора я теж вирішив разом з ним і з'ясував усе, що мене цікавило. Сьогодні ж, мене... Сьогодні ж мені не до розваг. Приймати рішення та діяти потрібно було швидко. У таборі все пройшло як по маслу. Бенедикт припильнував, щоб нас як слід нагодували, дав нам обіцяні карту та лист. Ми покинули табір, коли сходило сонце, а в полудень були вже в маєтку. Зустріли нас добре, показали, хто де житиме, а після того ми подалися до міста, де й пробули. Бенедикт ще кілька днів збирався провести в полі, і поки його тут не було, я мав провернути одну справу. А це означало, що на мене чекає пекельна скачка. Про щедро, на задоволення неквапну подорож не могло бути й мови, мусив якнайшвидше пригадати всі потрібні ті та вирушати у дорогу. Гостини в цьому відображенні, що так нагадував Авалон, можна було б назвати цілющими, якби не мої далекосяжні плани та постійні перешкоди на шляху до їхнього здійснення. Вони перетворилися на справжню манію, я б повсякчас думав тільки про них. Та розуміти суть проблеми це одне. І зовсім інше її розв'язати. Тому всі ці знайомі краєвиди та звуки лише на короткий час відволікли увагу, після чого я знову з головою поринув у свої величні задуми. Справа мала скластися бездоганно я збирався однією поїздкою вполювати двох зайців. Головне, зробити все непомітно, щоб не збудити нічиїх підозр. А це означало, що від пізнього вечора аж до самісінького ранку тут не буду. Я домовився з Ганелоном, щоб у разі чого він прикрив мене. Голова моя погойдувалася в такт репінню колеса. Я вигнав із думок увесь непотріб та почав пригадувати, як має виглядати цей пісок, Які в нього кольори, температура, який там вітер, запах солі у повітрі, хмари в небі. Потім задрімав. Мені снився сон, але не про місце, котре я шукав. Вижалося величезне колесо рулетки, і на тому колесі стояли ми всі, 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 мої брати та сестри, я ще якісь люди, і ті, яких я знав колись, і ті, яких я тепер знаю. Воно крутилося і ми, хто опускався, а хто піднімався. Усі, хто був на тому колесі, мали свої сектори. Опиняючись у найвищій точці, ми вимагали зупинити колесо, та воно оберталося далі, і ми починали обурено верещати. Колесо сповільнило хід. Я був саме на підйомі. Переді мною догори ногами висів хтось білявий. Він благав та погрожував, проте його крики тонули в мішанині голосів. Обличчя нещасного потемніло, скривилося. На нього було страшно глянути. Після того, як я рубанув по мотузці, що тримали його за щиколотку, він упав і зник з очей. Я був уже на шляху до вершини, як колесо сповільнилося знову і раптом побачив Лорейн. Вона енергійно махала рукою, підкликала до себе і гукала мене на ім'я. Я потягнувся до неї. Дама була переді мною, наче на долоні, я хотів її, хотів їй допомогти. Та колесо понесло мене далі, і вона загубилася з виду. Корвіне. Я не звертав уваги на крики Лорейн, бо дістався майже доверху. Крик пролунав у друге. Та я вже згрупувався всім тілом, готуючись стрибнути вгору. І якщо це бісове колесо не зупиниться там, де хочу, то доведеться стримувати його самому, попри ризик зірватись і розбитися на смерть. І я приготувався до стрибка. Колесо клацнуло ще. Корвіни! Колесо віддалилося, потім поблищало, тоді почало танути у повітрі. Переді мною знову крутилося млинове колесо, а у вухах бринів звук мого імені то виринаючи, то потопаючи, змішуючись із плюскотом води та розчиняючись у ньому. Я протер очі, пригладив волосся, і коли робив це, мені на плечі впало кілька кульбабок, та хтось неголосно захихикав у мене за спиною. Мерщій, обернувшись, відразу ж побачив її. Вона стояла кроків за дванадцять від мене. Висока струнка, темнока шатенка з короткою стрижкою. На ній був фектуальний жакет. У правій руці вона тримала рапіру, в лівій – захисну маску. Дивилася на мене і сміялася. А зуби її були рівні та білі, хоча й дещо задовгі. Мініатюрний ніс і засмаглі щоки вкривала властовиня. Від неї віяло тією життєвою силою, що так вабить до себе і вигідно. Відрізняється від звичайної симпатичності, а надто з висоти прожитих літ. Вона відсалютувала рапірою і сказала: До бою, корвіне. Чорт забирай, хто ти така? запитав я, тільки тепер зауважив на траві неподалік від себе фехтувальний жакет рапірою маску. Ні запитань, ні пояснень, сказала вона лише після бою. Надягнувши маску, чекала. Я встав, узяв із землі жакет. Краще провести з дівчиною бій, аніж сперечатися з нею і намагатися щось довести. Мене не дуже надихав той факт, що їй відоме моє ім'я, і чим більше я про це думав, тим більше мені починало здаватися, що ми із нею знайомі. Що ж, битися то битися, подумав я, впихаючись у жакет і застібаючись. узяв рапіру, надягнув маску. Гаразд, звався коротко, відсалютував дівчині та ступив крок уперед. Газ. Вона теж зробила крок мені назустріч, і ми зійшлись. Я дав їй змогу атакувати. Почала супротивниця дуже швидко. Удар фінт фінт, випад. Мій випад був удвічі швидший, однак вона з не меншою моторністю відбила його і відступила. Тоді я почав помалу також відступати, щоб витягнути дівчину до себе. Вона засміялась і з новими силами напала на мене. Руки її були бездоганні, а дівчина це знала. Їй хотілося похизуватися переді мною, двічі ледве не дістала мене обидва рази низьким випадом, і мені це дуже не сподобалось. Коли вона пішла у третій випад, я спіймав її на зустрічному русі. Супротивниця впівголоса беззлобно лайнулася, визнаючи свій промах і не вагаючись ні миті, атакувала мене знову. Зазвичай мені не подобається фехтувати з жінками. Байдуже, наскільки вони аси. Але від цього поєдинку я отримав справжнє задоволення. Вправність, грація і атак, витримка захоплювали мене. Я милувався з нею та із задоволенням відбивав удари. Мені стало цікаво, в кого вона перейняла цей стиль. Спочатку хотів нашвидку виснажити її фізично, закінчити бій, а тоді вже про все розпитати, але якоїсь миті впіймав себе на думці. Що не проти і далі битися з нею. Втоми вона не визнавала. Це наводило мене на певні роздуми. Ми гасали берегом річки то в один бік, то в другий, безупинно брязкаючи клинками. Я вже навіть втратив лік часу. А збігло його чимало, перш ніж дівчина тупнула каблуками та опустила у фінальному салюті клинок. Це означало закінчення бою. Тоді, зірвавши маску, всміхнулася знову. Дякую! мовила вона, важко дихаючи. Я теж відсалютував, рвонув з обличчя схожу на пташину клітку градчасту маску, а поки морочився з ремінцями та пряжками, знімаючи фехтувальний жакет, дівчина підійшла до мене і, перш ніж я щось зрозумів, поцілувала в щоку. Їй навіть не довелося ставати навшпиньки. Я зніяковів, однак, спромігся витиснути із себе усмішку. Не даючи оговтатися, вона взяла мене за руку і повела до місця нашої зустрічі. Я прихопила кошик для пікніків, повідомила. Чудово, я саме зголоднів, і ще мені неймовірно цікаво. Розповім тобі все, що ти тільки захочеш, весело пообіцяла вона. То, може, скажеш для початку своє ім'я? Дара, мене назвали Дарою на честь бабусі. Сказавши це, мельком поглянула на мене, мовби чекаючи, як я відреагую. Не хотілося розчаровувати, тож я кивнув і повторив її ім'я. Чому ти назвала мене Корвіном? поцікавився я. Бо це твоє ім'я, сказала Дара. Я впізнала тебе. Звідки ж ти мене знаєш? Вона відпустила мою руку. А от і кошик. Дара дістала з поза стовбура дерева кошик, який стояв там на розлогому корінні, що випиналося із землі. Я мовчки спостерігав за нею. Сподіваюся, мурах тут ще нема, поглянула вона, тоді зайшла у надрічковий затінок і розстелила на траві скатертину. Почепивши фехтувальне спорядження на гілки найближчого куща, я зауважив: а як це ти примудрилася притягти на собі стільки всього? Мій кінь стоїть там трохи нижче за течією, дара махнула головою в той бік. Почала діставати з кошика пакунки і викладати їх на скатертину. Аж там, чому ж так далеко? здивувався я. А тому, що я хотіла підійти до тебе так, що ти мене не бачив. Якби почув звук копит, то відразу прокинувся б по огоця. Мабуть, так, кивнув я. Вона замовкла, вдаючи глибоку задуму, але не витримала і засміялася. А от першого разу ти мене не почув. Я ще першого разу. Поза як дара дуже хотіла здивувати мене, я не зміг відмовити їй у цьому задоволенні. Так, тоді я ледве не наїхала на тебе, пояснила вона. Ти спав як убитий. Е, я побачила, хто тут ніжиться, і одразу повернулася взяти кошик та фехтувальне спорядження. Ага, тепер зрозумів. Підходь ближче, сідай», – припросила дівчина. Пляшечку відкуркуєш? Вона поставила пляшку там, де мало бути моє місце. Обережно розгорнула пакуночок із парою кришталевих келихів і поставила їх на середину столу. Я сів. Найцінніший кришталь Бенедикта. зауважив, витягуючи з пляшки курок. Так, кивнула Дара, обережніше з келихами, коли наливатимеш вино, щоб не перекинути їх. Цокатися, думаю, не варто. Таки не варто, погодився я і розлив напій. Дара підняла келих. За возз'єднання, проголосила вона. І яке воз'єднання? Наше. А хіба ми вже зустрічалися? Не будь занудою, махнула рукою Дара і приклалася до Келиха. Я понизав плечима. Що ж, за возз'єднання. Потім Дара взялася до їжі, і я зробив те саме. Вона так насолоджувалася ореолом таємничності, який створювала навколо себе, що я вирішив її підіграти. Чому б не зробити людині приємно? І де ж ми зустрічалися? запитав я. У якомусь палаці чи, може, в гаремі. А може, і в Амбері, сказала вона. В Амбері ти був. В Амбері? здивувався я. Раптом згадав, що в руках безцінний кришталь Бенедикта. Голос у мене був явно схвильований. Та хто ж ти така, врешті-решт? Ти був в Амбері. Такий самовпевнений, красень. Усі жінки захоплювалися тобою, розповідала Дара. І ще там була я, мала, сіра мишка, яка захоплено дивилася на тебе звіддалі. Сіра, чи то пак не показна, не дуже виразна, маленька Дара, тільки знай я з тих, котрі пізно розквітають, я втратила спокій через такого серцеїда. Я буркнув щось підніс щось не дуже пристойне. Дара це розсмішило. Чи, може, скажеш, не було такого? наполягала вона. Не було, сказав я, ще кусень м'яса та окраєць хліба. Здається, то було в борделі, де я потягнув собі спину тієї ночі напився. Ти пам'ятаєш? вигукнула Дара. Там був мій, мій приробіток, а вдень я об'їжджала диких коней. Здаюся, сказав я і підлив ще вина. У цій дівчині було щось із біса знайоме мені, і це неабияк дратувало. Але ж її вигляд, манери, все свідчило про те, що їй років 17, не більше. Дуже вагома підстава вважати, що наші життєві доріжки ніде не перетиналися. Це Бенедикт навчив себе так фехтувати? поцікавився я. Він. То хто ж Бенедикт тобі? Ну, звісно ж, коханець, не приховала вона. Він дарує мені діаманти, хутра, і ми разом фехтуємо. Вона знову засміялася. Я продовжував пильно вивчати її обличчя. Так це було можливо. Я образився, сказав нарешті. Чим? запитала Дара. Бенедикт не пригостив мене сигарою. Сигарою? Ти його дочка, правда ж? Дівчина зашарілася, проте хитнула заперечно головою. Ні, запевнила вона, але ти вже близенько до істини. Онука? запитав я. Ну, щось на кшталт того. Не зрозумію. Він любить, коли я кличу його дідусем, хоча насправді Бенедикт батько моєї бабусі. Розумію, а є ще хтось такий, як ти? Ні, я одна. А мама, бабця, обоє померли. Як? Ну, точніше, їх убили. Два вбивства і щоразу тоді, коли дідусь від'їздив до Амбер. Мабуть, тому він стільки часу там уже не був, не хоче залишати мене без нагляду, хоча прекрасно знає, що я не дам себе образити. Ти Корвін у цьому переконався, правда? Я кивнув, це вже дещо прояснювало. Скажімо, я починав розуміти, що саме примусило Бенедикта стати тутешнім хранителем і залишитися тут. Далі ж треба було десь жити, а про те, щоб повернути її до Амбера, він і думати не хотів, ба навіть більше, Бенедикт робив усе можливе, аби жоден з нас не дізнався про її існування, адже через неї можна було б впливати на нього. Та якщо все це так, як же він допустив наше знайомство? Щось тут не сходилося. Не віриться, що Бенедикт прийде і радітиме від того, що ти зараз тут, сказав я. Дивися, влетить тобі на горіхи. Ти такий, як і він. Дідько з вами, я вже доросла. А хіба я це заперечував? Просто заковика в тому, що ти маєш бути не тут, хіба ні? Замість відповіді вона ковтнула вина. Те саме зробив і я. Після кількох хвилин, заповнених ніяковим мовчанням та жуванням, вирішив змінити предмет розмови і запитав А як ти зрозуміла, що я це я? Вона дожувала, зробила ще ковток вина і широко всміхнулася. Мені допоміг мій портрет. А ти що подумав? Який портрет? Той, що на карті, пояснила Дара. Коли я була маленькою, ми часто гралися картами. Так я признайомилася з усією родиною, і заодно дізналася, що ти, Ерік, найкраще після Бенедикта фехтувальники. А, тому то я, у тебе є своя колода, перебив я. Е, якби ж то, сказала вона, ображено надимаючи губи. Дід не дав мені жодної, а в нього є кілька колод, знаю достеменно. Он як? І де ж він їх зберігає? Примруживши очі, Дара пильно поглянула на мене. От, чорт, еге ж, трохи стриманості мені не завадить. Але на запитання вона відповіла. Одну колоду він завжди тримає при собі, а де я не знаю. — А що, він їх тобі ніколи не показував? Та я його й не просив, відбрехався. Ти знаєш їхнє істинне призначення? Коли мені давали карти, то завжди попереджали, щоб не робила цього, того, ще чогось. От я і вирішила, що ці карти особливі, але що саме в них особливо, мені ніхто ніколи не казав. Отже, то не просто карти, так? Ого, угу. Я так і знала. Я дід з ними завжди дуже обережний. А ти маєш таку колоду? Має, тільки я її позичу. Розумію, і зараз ти хотів би скористатися тими картами для здійснення складного та лихого наміру. Я понизав плечима. Хотів би тільки наміри мої банальні і примітивні. Наприклад, я похитав головою. Якщо Бенедикт чомусь і досі не забажав, щоб ти знала, як працюють ці карти, то я теж не скажу. Дара щось невдоволено буркнула. Ти боїшся його, раптом заявила вона. Я дуже поважаю Бенедикта, а крім того, він мені як не як брат. Вона засміялася. А фехтує він краще за тебе? Я відвернувся. Скидалося на те, що там, звідки Дара щойно приїхала, ще не чули останніх новин. Адже всі городяни, з якими я спілкувався, вже знали, що Бенедикт втратив руку. Такі новини розлітаються зазвичай блискавично. Ні. Хай дізнається про Бенедиктову руку від кого завгодно, але тільки не від мене. Можеш думати так, як хочеш, урешті відповів я. А ти де була? В одному гірському селі, сказала Дара. Дідусь відвіз мене в гори і залишив у своїх друзів. Така собі родина Тесі, не чув? Ні, не чув. Я вже бувала у них, провадила далі вона. Дідусь переправляв мене туди щоразу, коли тут ставало неспокійно. Село те немає наймення, тож я називаю його просто селом. Воно трохи дивне, і люди в ньому теж дивикувать. На нас вони дивляться, мов би, на щось особливе. Я сказала б, що навіть обожнюю, зі мною поводилося так, неначе я для них казнайка велика цінність. Та коли намагалася щось дізнатися, вони як води в рот понабирали. Їхати туди недовго. Але тамтешні гори зовсім не такі, як тут і небо і інше. Та що небо, там, геть, усе не таке, як у нас. Коли потрапляє туди, мене щоразу лякає відчуття, немов зворотнього шляху нема. Колись давно намагалася повернутися назад сама, але заблукала. Від тесі мені завжди забирав дідусь, і з ним дорога була зовсім не важка. Усе, що він наказував їм стосовно мене, Тесі сі виконували чітко і незаперечно, а от діда до діда ставилися мовби до божества. Він і є божество, сказав я. Для них. Ти казав, що не знаєш їх. Мені не треба їх знати досить того, що я знаю Бенедикта. Як це у нього виходить? Розкажи, попросила Дара. Я лиш заперечно похитав головою. А ти як це робиш? Опісля запитав я у неї, ти ж якось опинилася тут, правда? Вона допила вино і простягнула келих. а Я наповнив його, підняв очі. Дівчина сиділа, схиливши голову на правий бік та зморщивши чоло. Її очі дивилися кудись у далечінь. Я справді не знаю, сказала Дара, підіймаючи келих і механічно відпиваючи вино. Хоч би не знаю, як у мене це вийшло. Лівою рукою вона почала гратися з ножем, потім міцно стиснула його в руці. Ставала сама не своя, скаженіла від люті, коли дідусь ховав мене там. Говорила, що хочу залишитися тут і битись, однак він примушував мене сідати верхи та їхати за ним. І невдовзі ми перебували в те сільце. Як не знаю, а я тут з'явилася на світ, тут виросла, об'їздила всі тутешні околиці. Вздовший поперек на сотні лік у кожен бік, та скільки не шукала, так і не знайшла того села. А з дідом тільки не виїжджаєш, мене зовсім мало часу, і ми вже в гостях у отеці. Відколи я була у них останнє, збігло кілька років. Я вже доросліша, можу краще судити про те чи інше, і взяла собі за мету, що назад повернувся сама, говорячи це. Вона машинально то водила ножем по траві, то втикала його у землю. І от я дочекалася ночі і почала вивчати зорі, щоб за ними визначити шлях. Та на мене чекала цілковита несподіванка у небі не було жодної відомої зірки, жодного знайомого сузір'я. Тоді я повернулася в дім і спробувала скласти все докупи. Це трохи лякало мене, я не знала, що маю робити. Наступного дня намагалася витягнути щось нове з них Тесі та інших селян, але де там? Усе було як у страшному сні. Вони або дурні, або прикидалися, щоб збити мене з пантелику. Там не просто не було дороги, щоб повернутися звідти. Сюди. Вони гадки не мали, що, крім їхнього тут, може існувати ще якийсь там. Коли настала ніч, я знову звірилася із зорями і побачила, що все залишилося без змін. Ще трохи і вже погодилася б із ними, що нема ніякого там. Дара водила ножем по траві, мов гострила його, потім узялася вимальовувати ним візерунки. Ще кілька днів намагалася знайти дорогу назад, думала, відшукаю наш слід і повернуся по ньому та від сліду тільки спогад. Тоді я зрозуміла, що мені залишається одне. Щоранку я сідала на коня і їхала кожного разу в інший бік, їхала до полудня. Тоді повертала назад та хоч би раз натрапила на місце, яке було б мені знайоме, вже й не знала, що думати. З кожним днем лягала у ліжко все злішою та злішою. Моє розчарування наростало, однак міцніла й рішучість будь-що відшукати зворотній шлях до Аволона. Дід мав таки побачити, що я давно вже не дитина, і почати поводитися зі мною як із доросле. На хвильку змовкнувши, дара продовжила, а потім десь за тиждень. Мені почали снитися кошмари. Тобі коли-небудь снилося, що ти кудись біжиш, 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 а в підзумку нікуди не прибігаєш. Ось таке мені снилося, тільки там було ще палаюче павутиння. Але, власне, це було не павутиння, і я не бачила там жодного павука, і вогню, як такого там, теж не було. Просто я опинилася у тій штуці всередині, все носилося по ніч та через неї. Проте насправді я не рухалася, то вже не зовсім так, як кажу, просто не знаю, як це можна описати. Але не здавалося, мені страх, як хотілося, ну, хотілося вирватися з того повутиня. Коли ж прокидалася, то стан у мене був такий, не мов би не спала в ліжку, а важко, важко гарувала. Багато ночей мені снився цей сон, і щоразу він ставав сильнішим, здавався тривалішим та дедалі реальнішим. Після цих слів Дара зітхнула і повела далі. Та ось одного дня я прокинулася відголоски сну, що свердлили мій розум, проте вже знала, що зможу повернутися додому. Ще навіть як слід не прочунявши, вирушила у зворотній шлях і так і подолала його весь. За всю дорогу я не зробила жодної зупинки. Цього разу не дуже зважала на довкільні ландшафти, а майже безупинно думала про Авалон. І от поки я їхала, все довкола ставало знайомішим та знайомішим, і врешті-решт опинилася тут. Лише тоді остаточно прокинулася. Ну, принаймні, так мені здалося. Тесь їхнє село, гори, зорі, все це тепер здавалося мені сном. І я зовсім не була певна, що змогла б відшукати дорогу до них. Дивно, Корвіне, правда? Ти не міг би мені пояснити, що сталося? Я підвівся, обійшов скатертину. Із залишками нашого обіду і сів біля дари. Ти запам'ятала, як виглядаєте, палаючи павутиння без пауків і без вогню? запитав я у неї. Та нібито. А ну, дай мені ножа, попросив я. Вона простягнула. Я взяв і вістрям почав водити по землі, довершуючи мазанину дівчини. Однієї лінії продовжував інший домальовував, а деякі затирав. Поки робив це, вона не зронила ні слова, уважно стежачи за кожним моїм рухом. Закінчивши, я відклав ніж у бік, і ми довго сиділи й мовчали. Перший порушила мовчанку дара. Так, це воно, мовила вона, і перевела погляд з малюнка на мене. Але як ти здогадався, і звідки знаєш, що мені снилося? Зараз поясню, сказав я. Те, що тобі снилося, закладене у наших генах. Не знаю, як це описати, той факт, що воно тобі снилось, означає, що у твоїх венах тече амберська кров. Те, що ти робила потім, називається пересуватися між тінями, а оте павутиння, котре бачила у вісні, не що інше, як великий лабіринт амбера. Нам, нащадкам королівського роду, цей лабіринт дає владу над тінями, розумієш мене? Боюся, що не дуже, зізналася Дара. Мабуть, так і ні, не розумію. Мені доводилося чути, як дідусь скляне тіні, але я ніколи не розуміла, що саме він мав на увазі. Отже, ти не знаєш, де Амбер. Не знаю. Дідусь ніколи мені не казав. Він розповідав про Амбер та про Рідню, але я не знаю навіть, у якій він стороні. Відомо тільки, що десь дуже далеко. Коли хочеш потрапити до Амбера, байдуже, в які бік іти, – ти, сказав я. Просто потрібно. Так, перебила мене Дара, я забула про це, тоді думала, що він дурить мене чи смішить. Розумієш, бренд говорив мені те саме, ось тільки як це зрозуміти. Брент, коли тут був бренд? Давно, багато років тому, відповіла Дара. Я була ще маленькою, він частенько сюди не А я його дуже любила і безжально йому докучала, а він розповідав мені Бувальщини, вчив різних ігор, на ну, коли це було востаннє. Ну, прикинула вона, років 18 тому, мабуть, ще так. А ще когось із наших бачила. Еге ж, кивнула Дара. Тут були Джуліан і Джерард кілька місяців тому. На мене раптом накотило почуття повної беззахідності. Отже, Бенедикт розповів мені не все далеко не все. Для мене краще було потримати від нього кепську пораду, ніж не знати ні про що. Хоча, з іншого боку, коли знаєш усе, то більше приводів для невдоволення. Головне, лихо Бенедикта він надто чесний, мені брат радше не скаже нічого, ніж збреше. Та хай там як тепер доводиться остерігатися неприємності, а часу в мене було обмаль, тож треба діяти якнайскоріше. Так, пекельної скачки мені не минути. А поки я ще не від'їхав, потрібно дещо встигнути і тут. Тільки часу обмаль от халеп. Скажи, а ти вперше їх бачила? запитав я. Так, сказала Дара, і для мене ця зустріч була дуже важкою. Вона замовкла, важко зітхнула. Дідусь заборонив мені навіть згадувати, що ми рідня. Для них я була його вихованкою. Але навіщо така таємничість він не хотів пояснити. Прокляття. Якщо Бенедикт так зробив, то я впевнений на це були відповідні причини. Знаю. Та коли чекаєш зустрічі з родиною, а потім не можеш навіть зізнатися, хто ти така, від того аж ніяк не легше. Ти не знаєш, чому він зі мною такий? Амбер нині переживає не кращі часи, сказав я. І справи ще не скоро поліпшаться. А чим менше народу знатиме про твоє існування, тим меншою буде ймовірність, що тебе втягнуть у цю круговерть. Де всього можна сподіватися. Повір, він робиться для твого ж блага. Опівголоса лайнувшись, Дора сказала: не треба мені такого блага. Можу сама постояти за себе. Ти добре фехтуєш, погодився я. На превеликий жаль, життя то не лише двобої на рапірах. Я знаю, я не дитина. Але жодних але. На місці Бенедикта я зробив би так само. Крім того, захищаючи тебе, він захищає і себе. Мені дивно, як він узагалі дозволив бренду дізнатись про твоє існування, та якщо йому нашепчуть, що ти вже і зі мною знайома, то дідусь, геть оскаже ні». Голова Дари різко сіпнулася, широкі подиву очі вп'ялися у мене. Але ж ти не робитимеш нічого такого, що нам зашкодить. Ми, ми ж усе таки родичі. Чорт забирай, звідкиля ти можеш знати, навіщо я сюди приїхав і що в мене на думці, накинувся на неї я. Не може, саме зараз ти запхала свою голову до петлі, ще й Бенедикта потягнула за компанію, га? Зізнайся, ти жартуєш, так? Дара повільно звела ліву руку, немов бажаючи відгородитися від мене. Не знаю. Мені цього не треба, та й не казав би я нічого, якби справді намислив щось лихе правильно. Ну, мабуть, що так, погодилась дара. А зараз скажу тобі те, про що Бенедикт мав би давно розповісти, вів я далі. І ніколи, за жодних обставин, не довіряй своїй родині нікому. Це може бути набагато небезпечніше, ніж довіритися першому ліпшому перехожому. Коли маєш справу з незнайомцем, завжди є шанс на порятунок. І з нашими. Цей номер не пройде. Ти це всерйоз? Серйозніше не буває, і тобі також не можна вірити. У відповідь я усміхнувся. Ну що, ти я зовсім не такий, як інші, бо я, суцільний великодушність, доброта і доблесть. Можеш мені довіряти завжди та в усьому. Добре, мовила Дара, і я засміявся. Добре, вперто повторила вона. Ти нам нічого не зробиш, я впевнений у цьому. Розкажи мені про Джерарда та Джуліана. Попросив я трохи ніяковіючи, коли мені хтось щиро вірить, я завжди ніяковію. Навіщо вони приїздили? Дара хвилько помовчала, зміряла мене пильним поглядом і відказала Я і так уже розповіла тобі достатньо, хіба ні? Ти правий, ніколи не знаєш, де межа обережності. Вважаю, зараз твоя черга розповідати. Чудово, ти вже вчишся поводитися з нами так, як треба. То що тебе цікавить? Де те село? І Амбер? Між ними є щось спільне, правда? І що ти мав на увазі, кажучи, байдуже, в який бік їхати, так чи інакше потрапиш до Амбера? Та що це за тіні, про які ви говорите? Піднявшись із землі, я глянув на дару згори донизу, подав їй руку. Тепер дівчина виглядала немолодшою. Ще молодшою в очах був помітний переляк, однак руку вона прийняла. Куди? запитала теж підводячись. Сюди. І я повів її на місце, де спав, а перед тим спостерігав за колосом та водоспадиком. Вона хотіла щось сказати, проте я зупинив. Просто сій і дивися, застеріг її. Тож вона мовчки дивилася на воду, що спадала на колесо, на бризки, котрі розліталися на всі біч, на колесо, яке крутилося без опину. А я тим часом спробував зосередитися, а через деякий час сказав їй Ходімо, узявши її під лікоть, повів до лісу. Ми йшли вдвох поміж деревами, коли на сонце наповзла хмара, і тіні поглибшали, пташині голоси порізкішали, від землі потягнуло сирістю. Ми прошкували від дерева до дерева, і листя на деревах ставало дедалі довшим та ширшим. Сонце вийшло з за хмари, сяйво його пожовтішало. За поворотом стежки, по якій ми ступали, побачили виноградну лозу. Оглушливо до хрипоти, кричало птаство, якого все більшало та більшало. Стежка побігла вгору. Я провів дару мимо гранітного виступу вище по схилу. Щось приглушене, як віддалений гуркіт, Прокотилися позаду нас. Тепер ішли без лісою прогалиною і небо змінювали свої барви у нас на очах. Ось ми злякали велику коришневу ящерку, що ніжилася на камені. Коли огинали другу кам'яну брилу, Дара сказала навіть не підозрювала, що тут є такі місця, що ніколи сюди не ходила. Я промовчав коли розсуваєш тінь за тінь, не варто відволікатися на розмови. Далі перед нами виник знову ліс. Наша стежка підіймалася і губилася в хащах. Зараз дерева були тропічними велетами, що схилилися над папоротю, а звуки змінилися на гавкіт сичання і дзижчання. Ми йшли стежкою, а гуркіт навколо дедалі дужчав, здавалося, земля аж здригалася від нього. Дара міцно трималася за мою руку, мовчала, проте її очі не пропускали нічого. Ми простували повз великі пласкі бліді квіти. Повскалюжі, в які згори крапала вода. Повітря помітно потеплішало, наші тіла вкрив рясний піт. Гуркіт перетворився на могутній рев, і коли незабаром ми знову вийшли з лісу на прогалину. Цей рев став схожим на невпинний гуркіт грому. Я підвів дару до краю обриву і знаком показав їй, щоб вона подивилася вниз. Зриваючись зі скелі, він падав із висоти тисячу футів, потужний. Водоспад, що гемселе в посірій річці, наче по ковадлу. Плин води був стрімким і потужним. Бульбашки і клапті піни встигали подолати чималеньку відстань, перш ніж остаточно розчинялися у воді. Навпроти, приблизно за півмилі від нас, наполовину видиме через веселку і туман, крутилося важкий блискуче велетенське колесо, Мов би йому надав маху велет невидимка. На високо у небі летючими розп'яттями кулували великі птахи. Стояли ми там довгенько. Розмовляти при такому гуркоті неможливо, та й жодної потреби в цьому не було. Нарешті дара відірвалася від води й обернула до мене примружений, сповнений глибокий задуми погляд. Я кивнув їй, очима показав на ліс, і ми вирушили туди, звідки прийшли. Поверталася тією самою дорогою, щоправда, роботи в мене цього разу було значно менше. Шум ущух ми могли б говорити, але дара мовчала. Мабуть, вона зрозуміла, що причиною всіх таких змін був я сам і не хотіла мені заважати.